Є нові матеріали на ринку безпосередньо. Ми можемо використати абсолютно нові матеріали. Не просто банально взяти, закупити якусь соснову дошку і забити сосновою дошкою, і хай воно так буде. Ні, ми маємо сьогодні шукати абсолютно нові підходи і нові можливості по-господарськи використовувати сьогодні державний ресурс і місцевий ресурс для того, щоб тут було зручно і комфортно і безпечно займатися нашим дітям. Соцеконому має зайти 890 тисяч гривень. На співфінансування 10% з місцевого бюджету, значить це буде 89 тисяч гривень. Але я думаю, що нам потрібно кошторис все-таки передивитися, його краще уточнити, бо тому що є бачення, що зробити чуть-чуть краще ту підлогу. Реконструкція в ньому проводилася в 2007 році. Була замінена підлога під стандартні державні будівельні норми, звичайно. Але вплив часу і вплив, на жаль, грибка, ви бачите, він буквально знищив підлогу і все покриття, що є в цьому спортзалі.